Куди ми їдемо, що сталося взагалі, що відбувається? Ми вирішили помандрувати трошки і виїжджаємо зараз в Тбілісі на 2 доби, а потім в Боржомі на 2 доби. Ми вже забронювали житло. Зараз сідаємо на потяг, який стартує 8-10 ранку і їдемо. Бачите, як Батумі виглядає? Ось такий на Батумі гарний. Гарно? Да. Полюбляєш зранку вставати? Ні. Як і раніше вставала, я дивуюсь зараз з себе. Ось так виглядає вокзал, взагалі все дуже просто. Мені здається взагалі, що тільки з одної платформи тут потяги їздять. Є друга платформа, ну і третя. Ми у Тбілісі, алілуя. Дуже спекотно сьогодні, я не знаю наскільки нас вистачить. Нам додому ми так по мапі подивилися десь годину йти. Ми не факт, що в годину цю будемо йти, але я запропонував Олі спробувати прогулятися просто в тому напрямку. Втомимось, візьмемо таксі та поїдемо. Ми з вокзалу, люди всі направо. А я дивлюсь, нам пішки треба наліво, де взагалі сонце, спека, такі відчуття там 45. І ніхто туди не йде, крім нас. Ми вже вийшли більш на таку цивільну вуличку. Рухаємось в центр, в сторону центру. Бо тупо було б сісти на таксі, приїхати додому, а зараз тільки десь 3-я година, так? Друга. Тільки 2-га година. Ну, я вирішив трошки вбити 2 зайців. Подивитися, трошки прогулятися. Бо цікаво, я думаю, як я Олі сказав, навіть екскурсії деякі не дадуть вам того відчуття, от то, що ви відчуваєте, розумієте, і то, що бачите, коли гуляєтесь. Просто прогулюєтесь містом. Мені це дуже подобається. Тут же такий, бачите, трошки цивілізація. З вокзалу, там взагалі щось, я думаю, його пересете, щось дуже бідне, таке зруйноване, прям місто, прям ніхто не доглядав за цими будинками. Тут же погарніше, ні, нам туди. Оля мене збиває. Ще скажу 2 слова, як ми взагалі їхали на тому потязі. Потяг коштував 35 ларів з одного людей. 35 ларів в гривнях, це 500 гривень, так? 500 гривень з людини в одну сторону? В одну сторону. Їхали ми 5 годин. Потяг більш-менш зручний, туалет, ну як наші Інтерсіті в Україні. Але в Інтерсіті у нас круті бари є, де там кава, чай, сирнички там якісь оці, ну ви знаєте, каші. Коротше, можна поїсти нормально. Прям меню є ціле. Тут такого нема, тут стоять автомати, я так з краєшку там зняв, бо люди були, незручно було, але я, коротше, покажу. Вибір такий собі, ну як в автоматах, що там може бути, напоїв нема. Напоїв маю на увазі чая, кави, ось. Види за вікном були, спочатку ми виїжджали, це все в низині такої ми їхали, дуже гарні були нам туди. Було зелено, гори, красота. Потім трохи пейзаж змінився на такі випалену таку, знаєте, висохшу землю більш-менш, вже пагорби, схили, не гори. Ну, все одно цікаво, гарно, деколи так собі. Ну, нормальна дорога, цікава, більш-менш зручний потяг. Ну, все. Тобто нічого такого страшного, 5 годин після 2 діб Олі в Україну на автобусі здалося взагалі дрібничкою, так? Ти вже втомилася, так? А мені таке відчуття, що у мене, що зараз плюс 50 на вулиці. Ну відчуття, я кепку не носив до цього, але взяв, бо лисина страждає. Слухайте, ми щось не вивозимо трошки. Зайшли в маркет найближчий, приїхали трошки на автобусі ближче до центру, тут площа Свободи, може підемо подивимося, якщо переживемо, бо спека якась ну прям нереальна. Ти виходиш з автобуса, в автобусі кондьори, це лайк грузинам за це окремий. Просто виходиш з автобуса і в пекло якесь потрапляєш. Ну ми були по Азії, подорожували, я не знаю, там в якісь східні країни, ну щось дуже спекотно. Оля просто ура, магазин, крамничка, ура, типу охолонимо трохи. Зараз щось перекусимо, трошки зберемося з думками, якщо вистачить у нас сил, натхнення, то підемо. А Оля задоволена.
Їжа, як можна Олю порадувати? Тільки їжею. Ручки вже гуляють, бачите. Поки враження нормальне, але ще зарано щось сказати, це взагалі глупо ще. Подивимось, що далі буде. Але за цивілізацію окремий лайк, що в автобусах можна сплачувати телефоном, без контакту, чи карткою, чи окремо купити автобусну картку. Просто телефоном пікнув і пішов. Дуже прикольно, раджу користуватися. Я тулюсь до холодильника, це просто капець, у мене аж паніка. Мені навіть так спекотно не було в Куала-Лумпурі, як тут. Ну, сьогодні, коротше, такий місяць, кажуть, називається навіть гнилий місяць, тому що дуже спекотно, прям дуже спекотно. Вітра нема і температура якась завищена занадто. Скоро ми поїдемо ось ці місця під назвою Боржомі. Роли ось такі гривень 100-110 коштує, 8 ларів. Ну таке, типу з креветкою, креветки мало, звичайно. Нормальна ціна. Оля каже, що в неї кукуха їде я не можу. і гуляти вона вже не може. Таксі беремо, їдемо додому, а там подивимось. Може під вечір поїдемо. Ну коротше, серпень це такий важкий місяць. Ну я не знаю. Кажуть, що кожен рік схожий такий місяць. Дуже спекотно. Я не думала, що так важко буде. Я звикла до жари, такої жари я щось взагалі не можу. Може я тому, що я не поспала сьогодні, я не знаю. Воно мене просто вбиває. Це для тих, хто не розуміє, ми в Таїланді цю зиму провели. І ось, і що казати, я не знаю, якщо з зими потрапити відразу сюди. Ну, з зими відразу сюди потрапити дуже тяжко буде, бо це я кажу про серпень. Червень і липень був більш-менш нормальним, прийнятним. Жара така була київська, знаєте, прийнятна. Терпляча, як терпіти можна було, я не знаю, але то дощ був, то сонце, але зараз щось якийсь серпень такий дикий трохи. Таке місце є в цьому магазині, це Carrefour, такий мережа і в Батумі є, і ось в Тбілісі. Можна щось і купити, і поїсти, і попити. До речі, кава. Гарно. Смачна кава? 5 ларів. 5 ларів, це скільки гривень швиденько? 65 десь. Ми вийшли погуляти ввечері, трошки відпочили. Оля каже, ти хоч запам'ятай, де ми живемо. Я кажу, в мене фотографічна пам'ять. І тут інший кадр, ми, кажу, йдемо вночі на Помацьки, ніфіга не знаємо, не бачимо, бо дивіться, який райончик ми живемо. Ну, я пізніше покажу, де і як. Це приватний будинок, просто наш другий поверх. Ну, все скромно, звичайно, без фанатизму, так кажучи. Зараз підемо ось туди і десь щось вам покажемо. До речі, як вам мої шкарпетки? А? Зачот? Я тільки вимкнув камеру, підходь. Інжир, дивіться. І правду кажуть, оси відкладають в них свої лічинки. Але прикол в тому, що вони в нас в шлунку помирають. Дивіться, як відкрився. Я такого ще не бачив. І воно вже стигле. Блін, та вони стигли. Отаке їжте. Усьо крутий. А він з диркою. Вже зірвало, каже. Слухайте, ми тут стільки, а усьо хурма, будь ласка. Хурма стигне. Просто. Ти собі не зірвав. Та не хочу. А диви, що в тебе на цьому. Зірвало, каже. Ми на деревах вже бачили, що ми тільки вже не бачили. Ківі, інжир, мушмала, це такий фрукт. Що ще? Чучхело ледь не сказав. Хурма. Ще якийсь ми фрукт такий ягоду куштували. Він схожий на черешню, але трошки терпкий. Вони з нього варення теж готують. Ми купували і їли, таке, один раз більше не захотіли. Солодкий. А лічинки смачні? Жирненькі? Дай скуштую я. Такий не дуже, але солодкий. Не дуже солодкий? Ну, інжир сам по собі не дуже солодкий, ви розумієте. І в Батумі зараз ми купуємо. Воно взагалі таке не дуже, зелені прям такі, так? Я перший раз їм інжиру так от зірвала і їм. Ми тут з дерева вже що тільки не їли, так? Апельсини. Як з голодного краю. То не апельсин був, а щось таке. Я знімаю, якщо що, фіксую просто злочин. Інжиру просто безліч росте. Тримай, я пригну. Тримай. Ні, не той, ти зелений. Тримай, знімай мене. Ось цей гарний. Ох, він який просто. Дивіться. Сок краба, тільки забереш. Дай я покажу. О, йопарасоте. Крутяк. Оцей буде солодкий, бо він аж в руках. Давай, куштуй. Ти такого не куштувала ще. Серйозно? Солодкий?
Скажите, скажуть, що я придумаю. Це найкращий інжир в моєму житті взагалі. Скажи. Він як медовий тут. Да. Я до того прям розказував, біля що він не шкірки. дуже солодкий. Ну він не дуже солодкий, але солодкий, от якраз класний для фрукта, да? Да, я тебе пиливом злив. Дивіться, яка стіна гарна. Да. Це ж кайф. Та їж не хочу. Щось, напевно, тут жити лишусь. Гранати ростуть, блін, просто. Голодний не будеш. Да, там винограда вже дофіга спіє. Виноградом взагалі дуже багато засаджено в них взагалі в Батумі. Коротше, ми нікуди ще не прийшли, нічого, ніякі там ці достопримічательності ці не знімали, нічого, да, але навіть і тут же цікаво, ось про що. Будинки бувають і такі, а бувають і такі, в якому ми живемо, ми покажемо, він дуже звичайний, в декілька поверхів. І знаєте що, такий дуже звичайний. Так я б зі сторони подумав, що взагалі якась ніщита проживає. Знаєте, а так звичайні люди. Фруктів росте така безліч. От просто Грузія, ну клімат дуже крутий, але місцева ця жіночка, хазяйка, оцієї власниця будинку, де ми проживаємо, каже, що не буду знімати жіночку, каже, що клімат змінився. І дуже стало спекотно і жарко, і снігу взагалі не було 5 років в Тбілісі. А ось ще в шпаринку таку покажу вам. Храм поруч. Ми туди, по моєму плану, підемо завтра ввечері і там завершуючи якесь відео знімемо. Але це по моєму плану, а мій план, ви ж знаєте, я як раз, де ми, на крабі, я там по плану нас повів по джунглям. І моїм планом можна підтертися трошки. Ну то таке, як складеться, коротше. Дивіться, ось це основна така перша наша локація цікава, котру я хотів вам показати. Є прогулянки по річці Кура. Кура називається річка, вона протікає по 3 країнам: Азербайджан, Туреччина і Грузія. І мені дуже подобається оця локація. Дивіться, як ці будинки стоять взагалі на цих схилах, я не знаю, як це, на прирвах усіх. Ти виходиш там покурити, там, я не знаю, чайку, кофійку попити, кави, вибачайте. Так, і такий апчхі, ляп. Ну і на човен потрапив, да? Ну дуже прикольно, якісь печери, там хтось виколупував щось, там дивіться, водоспад, Оля не бачила. Що? Клас. Щось ще будується, але я взагалі навіть не можу уявити, які мізки мають бути, щоб будувати взагалі, ну і сталеві яйця, вибачаюсь, щоб будувати на таких прирвах. А ось там канатна дорога, бачите є? Зараз підемо ще в сторону центру, подивимось, познімаємо. Коли вони лягають спати, молитва, коротше, починається з того: Боже, щоб мій дом не обвалився на цю схилі, щоб Оль, він ми не в довго Китаї, тримався. ми в Грузії. А, ми в Грузії, ну... Щоб мій дом щоб мій ніколи дом не ніколи не обвалився. Сакартвело, щоб стояв вічно. На смікалку задачка, швидко, за 5 секунд, як нажати, натиснути і щоб перейти. Просто руку піднести. Ні. Давай, швидко, я записую відео. Ні, не працює так, я знаю вже відповідь. Натискай, то не кнопка. Я не знаю. Прикинь, а кнопка знизу. Отак. Та-ден! Прикинь, як тобі такий підход? Для блондинок. Ні, ну прикиньте, ви бачили, да? Така хрінатінь стоїть зверху, типу кнопку. То не кнопка, вона просто не працює, просто коло таке. Я просто в тіктоці випадково колись це побачив і такий, що? Я не повірив, бо в Батумі такого я не бачив. В Батумі там такі схожа тема, але кнопка натискаєш. Покажи оце. Гарно, бачите, як гарно. Щось я в такому прямо, знаєте, натхнення прям таке. Бо з'являються сили, бажання знімати, і прям гуляти, і в жару навіть. Бо дуже гарно, дуже цікаво. З залізничного вокзалу, коли ми вийшли, я такий думаю, бля, щось таке старе місто, прям все захаяне, захаращене. Фу такий, знаєте, спочатку. Потім проїхались трошки центр, і тут вже навіть я майже нічого не бачив, але мені дуже подобається. Я бачу попереду там міст Дружби є, він такий скляний, його ремонтували ось у місяць. Тільки відкрили, я так розумію, після ремонту.
Якщо, ну я його бачу, він далеко, якщо ми зараз планували поїсти і щось не зміниться, то ми туди підемо. Дивіться, яка краса. Ну, розвинуте місто, прикольне. Прикольне. Але ми в Турції були мало. Мені схоже на Турцію, я не знаю. Я Турцію ще мало бачив, але то, що бачив, ну, відчувається щось таке, якийсь дух, щось літає таке, знаєте, в повітрі. А тут же, бачите, така грузинська церква. Ну, прикольно, гарно, цікаво. На канатну дорогу, вона тут стартує, хочемо поїхати туди зараз. Але щоб стемніло вже, бо зараз і сонця нема, і місто ще не горить. Тому, ви розумієте, хочу, щоб хоч нічне місто побачити. А то зараз вже і не то не буде. Трошки погуляємо, потягнемо, якщо вона буде працювати, поїдемо. Якщо не буде працювати, то спробуємо завтра це зробити. Пропонують на прогулянки по річці цій покататися. Ну, не знаю, мені якось не дуже цікаво. Ну, Чого, їдеш мені ти цікаво. по річці просто поїхати. І що ти там побачиш нового? Те ж саме ми вздовж Як йдемо у і Венеції бачимо. такої. А ще прикольно такі автобуси є. Як в Куала-Лумпурі. В Куала-Лумпурі ми на такому їздили. Ну прикольно, і я завжди от такі темки раджу, ну і таким як ми. Якщо перший день, перший там тиждень ви, наприклад, в місті, то знайомитесь дуже гарно з містом. Воно вас возить, він вас возить по всім топовим локаціям. Ви хоча б складаєте вже якусь думку, велике місто, то де прогулятись, що вам більш цікаво, а потім вже точково йдете і досліджуєте те, що вам потрібно. До речі, сьогодні 15 років рівно, як кончена підарасія напала на мирну Грузію 15 років тому, 8 серпня 2008 року. Уявляєте, як це знаково, чи як це можна сказати? Ну, сумно в той час, так, водночас, ну і так склалося. Ми не планували на дату чи що. Ну так склалося. Це я не знаю, чи знак такий, чи натяк, чи що, я не знаю, але ну, справжні брати це зараз грузини для нас, знаєте, грузини. По нещастю, можливо, я не знаю, але вони як ніхто нас розуміють і дуже підтримують. За це я дуже дякую. Це просто центр міста. Ще прикольно. Просто центр міста. Запитую, що я там шукаю. Закладку, блін. Кажуть, ось там шукай закладку. Цей автобус коштує 70 ларі з людини. Квиток, сказали, діє сьогодні і завтра чомусь. Я не знаю, може це якась акція чи так завжди. Кажу то, що і нам сказали. Все. Йдемо подивитися на цю канатну дорогу. Зараз десь 7:30, дивіться, яка черга. Але вона типу рухається, така жвава, знаєте, але щось я вже сумніваюся, йти туди чи не йти. Що, підемо в чергу ставати? Що робити треба? Черги не лякайтесь, ми за 15 хвилин приблизно підійшли. Тобто ви зможете зі сторони взагалі побачити, як має рухатись черга. Кабінка під'їжджає, запхали інше, ну ви зрозуміли, черга така жвава. З 10 до півночі працює ця дорога канатна, і на цій дорозі можна піднятися до Нарікали цього фортеці. Ми зараз туди піднімемось, подивимось, але ну, вже вечір, я не знаю, я розраховував з Олею побачити просто нічний Тбілісі. Тому зараз що з цитаделью фортецею буде, ну не знаю, подивимось. А квиток це паспорт? І ще українцям, да, це безкоштовно. Ну зараз перевіримо, нам охоронець сказав, що так. Ого, тут прикольно дивитися. I'm so okay. Like this, it's okay. It's okay. I'm
Ah, I understand. Yeah. Okay, okay. No Because problem. it's Okay. No problem. No It's okay. problem. We're from Ukraine, no problem. Ти дивись донизу. Оля налякана трохи. Ну, я регулярно на лижах катався до війни, і там такі підйомники, то ти трошки звикаєш. Іноді високо десь, ну, я про Буковель, про Буковель, про Карпати. Але тут трошки сикотніше, бо ти прям над будівлями, над бетоном. Ну так, стрьомно. איזה יפה לראות את הכל, וואו. תסתכל. Так, знаєш, не хочеться рухатись. Олі трошки аж міміка змінилася, знаєте. בתוך הנהר נכנסות. Ну да, так. А прям під себе подивись, яка висота. Прикольно. Уші, до речі, заклало. יש לזה שמות. А ось оця фортеця, зі сторони покажу, як вона. Гарно, да? גרוזיה הייתה מלאה במלחמות, אבל מי שנלחם Підйом איתם, швидкий, ось вже і кінець тут. יש Ну, אנשים ми зараз שיורדים все це побачимо з висоти ברגל, без скла. וחצי, תסתכל, ויורדים ברגל. תסתכל יאיר. Дивись, як він швидко туди Да, спускається. Ми високо і здається, що ми повільно рухаємось. Ми рухаємось так нормально. הבתים האלה, אנשים עוברים עליהם. Уші закладає. О, гарна кафешка, дивіться яка. Дивись, як тут швидко летить. дивись. Да. На підйомник, на лижний підйомник схоже дуже. כן, עכשיו אנחנו יורדים. אחרי זה חוזרים מתי שאנחנו רוצים. Оля прям вискакувала, наче, блін, обстріл, знаєш. Давай, пішли. Так, зараз все будемо показувати, розповідати, що бачимо. Зараз ще такі сутінки, розумієте? Це не дуже прикольно, бо тільки починає все темніти. Потім ми підемо на той скляний, там, міст дружби називається. Цікаво, між ким і ким. Дивіться, яка приблизно швидкість була, щоб ви розуміли. Ну, воно, здається, не так швидко всередині, а насправді ти нормально рухаєшся. Прикольно. Ми ось там були, біля церкви знімали, якщо пам'ятаєте. От річка отак іде. Ми ось так прийшли, вздовж річки, перейшли, от там старт канатами. Дуже гарно. Так круто підсвічується церква. Зараз трошки, да, ще темніше буде гарніше. Є такий зіплайн, бачите, ну тут зіпін написано в Тбілісі. Зіплайн, я так називаю. І аж до тої білого намету згадував, півгодини. Тут десь Botanical Garden. Я думаю, що він якраз, я так розумію, десь отакий є. Чи ось там, чи де він, десь вгорі, коротше, не десь отут, коротше, я не знаю. А то будинок моєї мрії, дивіться, отам в горах. Дивіться, який хрустальний замок. Ну зараз вже світла не вистачає, і моя камера дуже погано видає вже кольори. І там така білосніжна кухня, і дівчина Ти бачиш, на цю воду? і дівчина в такій білосніжній всі Сукні. сукні готує вечерю, така тендітні рученьки у неї такі, блін. Олі, фантазія. Ну гарне місто, зараз ще чекаємо. Чекаємо, буде більше вогників. Ну, сувенірні лавки, як завжди, є з туристичних локацій. Ну, правильно, а що? Чому ні? Так, вже трошки, ну гарно. На місце ще треба туди потрапити обов'язково. Ну, велике, розбудоване таке сучасне місце. Ну, я не знаю, мене тягне до Турції чомусь до порівнянь. Не знаю чому. Ну, близькість може якось впливає і це нормально. Я не знаю, як вам це передати, а це типу батьківщина мати, як в нас. Вид зверху. Від знизу під юбку підглядаємо, знаєте. Ну, і хочу привітати, нарешті цю радянське лайно просто скинули, і у нас тепер на щиті у батьківщини мати, тепер там тризуб. Треба швидше позбавлятися цього радянського всього лайна, світла не вистачає, знаю, вибачайте. Не так яскраво, як я очікував, але маємо, що маємо. Тут чомусь не так багато світла, я не знаю чому. Старе місто, що лі так виглядає, я не знаю. Я поки не орієнтуюсь взагалі, не орієнтуюсь де що. Ось таке місто. Зараз на міст підемо чи ні?
Так, ось ця фортеця, цитадель. Я так вичитав, що там в 7 столітті вже згадувалось про неї, вона там по-іншому називалась. Монголи вже сучасну назву їй дали. До 18 століття. Ця фортеця існувала прям такою фортецею, як вона була, там щось таке пишеться, ну такою міцною типу. А ось там 1800 же якийсь рік був землетрус, котрий її зруйнував суттєво. І вони щось там намагались відтворювати, там якусь церкву Святого Миколая відтворювати, десь вона тут на території є. І щось, я так зрозумів, не дуже в них вийшло, судячи з того, що я бачу. Ну, пішли подивимося ще детальніше. Олі дуже цікаві такі споруди. Блін, ну вночі прикольно гуляти по таким, дивіться, місцям. Не знаю, навіть краще вдень чи вночі, не знаю. Мені сказали, що краще сюди вночі їхати. Сказали, що вночі їхати Да, краще? що Чому? краще на захід сонця сюди підніматися і коли стемніє, фотографувати тут все і Ага. дивитись на Тбілісі, на отакі ночні. Вони дуже гарні. Що Ну. підсвічуються церкви, вон, міст Мгм. дуже такий класний, як павутинка якась через. Ну, Да. про міст дружби Оля має на увазі, той скляний. Да. Ось, я не знаю, ми щось йдемо. Ні, ми не туди йдемо, ми зараз вниз будемо йти. Яка ситуація з цією цитаделью? Ми зі сторони її побачили. Люди підіймаються якось нагору. Ми спробували знайти вхід. Але від канатної дороги ось тут треба спуститися так нормально, ми спустилися. І потім підійнялися назад сюди. Бо ми не зрозуміли, що відбувається. Ми думали, що то вже люди на спуск пішли. І ми провтикали вхід. Ми вирішили, що нам треба туди спуститися і знову піднятися ще вище. Якщо ми щось там велике дуже втратили, ви на нас образили, що ми вам це не показали, то напишіть Путін хуйло в коментарях. Я це зрозумію. Так, все, Оля вже хоче додому йти. А, чекайте, там і спуск грошей коштує. А я казав, що 7 ларів воно коштує? Чи не казав? І додатково 2,50, якщо у вас картки немає транспортної цих, ну, для громадського транспорту. Це така куля. Сідаєш на неї, платиш 55 ларів за одну особу, і вона підіймається на 150 метрів на 10 хвилин і потім опускається. Ну, подивитись весь Тбілісі. Ага, ось так це відбувається, прикольно. Для українців знижки немає. І... Оля взагалі вже тут наглості набралася, не знаю звідки в неї це. Навіть про це запитала. Ну, Бо пишуть, що в Тбілісі набагато більше знижок. ну ніж так, тут. але це таке частна, приватна штука, котра коштує грошей. Це ж тобі не 7 ларі підйомник. Блін, ну це цікаво, слухайте, ви там всередині в колі знаходитесь. Тобто не повністю такий майданчик, а по колу там тільки Це майданчик. недорого, 55 ларів це взагалі недорого. Ну, для такого, да, експірієнсу це взагалі прикольно. І я думаю, що там стрьомно просто. Ні? Давай тебе відправимо. Ні, я не хочу. Китаю, Ну, звичайно, вітер, але він на тросі, він прив'язаний, щоб ви не думали, що воно якось там летить кудись. Треба Прикольно. рашисти туди забрати, І тросику такий так. чик. Все. Думки однакові, не? Пішли на скляний міст дружби. Так, ми на цьому мосту дружби. Як я вже казав, він нещодавно відкрився після одномісячного ремонту. Щось людей так багато, так? Да? Вдень було менше, бо спека була неймовірна просто. І що тут є? Ага, сходи є, ага, можна туди відразу попасти. І парк. Тут взагалі такий великий зелений парк. Я думаю, що ми вдень якось ще сюди потрапимо. Не потрапимо, то майте на увазі. І ми дуже гарно зробили, дивіться, так сучасно все. Ні, дякую. Приблизно зараз на центрі моста ось такий крутезний міст. Гарно, подобається? Це місто, це Давай. як фешенебельний
з'єднує праву та ліву частину Тбілісі. Тобто на лівій частині живуть оці бомжі, як ми, ото Троєщина, коротше. Селюки, кажуть, Все, слышно? да. А на правої живуть вже багатії. Зараз ми відправляємось на праву сторону. Бо там, Подивимося, як там да, шикують ці як там оце мажори. вони малюзок оцих їдять там. Оці соплі, панцири. фу. Ну, і майотом запивають. Майото. Воно, піжони вже сидять, їдять там, розумієте, цих лобстерів. Багато кафе, ресторанів. Ну, сезон в розпалі, я б сказав би. Дуже активно, багато людей, багато відпочиваючих, багато рашистів, на жаль. Багато рашистів. Я чомусь думав, що в Тбілісі, можливо, їх менше буде. Чому це я так думав, не знаю, але не справдились мої надії.